Жителі Золотоноші на Черкащині потерпають від смороду та диму. Люди нарікають на сусіднє підприємство, хоча дирекція всі звинувачення відкидає, мовляв, цехи вже давно не працюють. Правду шукали наші кореспонденти. Воно, бачите, вони там викупані, і вони туди його, бачите, воно свіже. Свіжі, бачите, ото кульки, все. Юля намагається показати територію на перший погляд закинутого підприємства. Та жінка впевнена, там активно переробляють курятину. Через дірки у паркані видно мішки із рештками птиці, а нестерпний сморід відчувається ще за кілька сотень метрів. Воно чуть кишки, гніть кишки, кишки, просто кишки, лапи. Вода зливається, все зливається просто. Діти просто на двір не виходять, це сльози течуть і все. Діти не виходять на двір. У мене двоє дітей. Вже більше року в Зарушинках підприємства опинився густозаселений спальний район Золотоноші. Місцеві жителі стверджують, рештки птиці не тільки закопують на території, а ще й спалюють, переважно вночі. Куди люди тільки не звертались зі скаргами, але марно. Тому доведені до відчаю прийшли під стіни підприємства з вимогою припинити діяльність. Виконувач обов'язків директора підприємства запевняє, ніякої переробки, а тим більше утилізації на території не проводять. Його не привозять і не вивозять. Це що, курі лисі приїжджають? Це неправда. Вам фотографують машини, які сюди їдуть? Воно воняє пір'ям. Угар оцей в зимі йде. Ото, щоб палять пір'я. Однак, щоб пересвідчитись у цьому, на територію ні мітингувальників, ні представників міської влади директор не пустив. У тому, що підприємство працює, у чиновників немає жодних сумнівів. Але власники показали документи, що платять у бюджет лише за оренду землі. Пару тижнів назад ми були на території. Ви були, мені? Я був на території, були особисто і представники активна громада. Ми зайшли, ми задокументували факт, що був викопаний приямок, всі ці стоки переробки, продукти переробки їх підприємства були туди злиті і закопані. Про те, що підприємство працює, свідчить і відео, зняте з квадрокоптера. На території техніка, вантажівки та працівники. Із заявами про порушення міськрада та жителі звернулись до відповідних інстанцій. Днями Держпродспоживслужба збирається провести на підприємстві перевірку. Ясно, що там є порушення. Я тільки за те, що я назвав ті питання. Воно в центрі міста, ясно, там може проблеми і з вивезенням. Держпродспоживслужба обіцяє оприлюднити результати перевірки вже наступного тижня. Якщо порушення таки виявлять, власникам підприємства загрожують чималі штрафи. Ірина Розова, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Подробиці телеканал «Інтер», Черкаська область.